808-ма доба повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Підсумовуємо події тижня, що минає. Вітаю усіх, хто доєднався до перегляду. Цього тижня Кременчук відвідала перша леді України Олена Зеленська. Під час робочого візиту без преси дружина президента оглянула укриття, облаштовані за кошти фундації. Додамо, фундацією Олени Зеленської було впроваджено проєкт із облаштування безпечних укриттів в українських школах. Гроші на ці цілі вдалося акумулювати за підтримки міжнародних партнерів. А далі до події, яка цього тижня внесла корективи у життя мешканців Правобережжя. Нагадаємо, в ніч проти 8 травня російська армія запустила по території України 76 повітряних цілей. Під прицілом російського агресора був і наш регіон. Нічну атаку на Полтавщину прокоментував і керманич ОВА Філіп Пронін. За його словами, основну частину повітряних цілей відпрацювали сили протиповітряної оборони, проте є влучання в енергетичний об'єкт у Полтавському районі. На щастя, минулися без постраждалих. Водночас, як повідомляв голова сусіднього з нами Світловодська Андрій Маліцький, внаслідок нічної атаки у Світловодській громаді руйнувань зазнали приватні будинки, гаражі, а також об'єкт критичної інфраструктури та високовольтні лінії. Внаслідок чого без електроенергії залишився правий берег Кременчука та довколишні села. Як повернути людям світло, вирішували на засіданні у Кременчуцькій районній військовій адміністрації. Як повідомили під час наради енергетики, пошкодження від атаки серйозні. Пошкоджене обладнання компанії. Ця лінія на сьогоднішній, на цю минуту, на цей момент знаходиться в досить складному стані. Після обстрілу вона на цей момент вона може відключитися в будь-яку хвилину. Аби повернути громаді нормальне електроживлення, було проведено комплекс аварійно-відновлювальних робіт. До кінця тижня питання було врегульовано. У Кременчуцькому районі зазнає руйнації бетонна дамба на водосховищі. Про таке повідомив голова Градецької селищної ради Мирослав Носа. За його словами, внаслідок цього маємо підтоплені поля, лісові масиви, безслідно зникають людські паї, гектари українського чорнозему і гора Пивиха. Аби не сталося невідворотнього, пан Носа разом з директором Черкаського управління захисних масивів Дніпровського водосховища та представником «Укренерго» провели обстеження чергових аварійних ділянок бетонної дамби в напрямку села Шушвалівка. В аварійному стані вона вже була давно, а вона вже в критичному стані. Тобто за цей тиждень наступний буде руйнування тих плит, які були на відео показані, що підмиті зсередини. Тобто в них вже немає основи, на які вони кріпляться. Рівень води тримається, руйнування продовжується, тобто вони впадуть, підійде вода в притул. Дорога – це єдиний шлях, який сполучає Шушвалівку з Суходолом фактично. Тобто ні шкільний автобус, ні люди, ніщо не зможуть прийти. Відбудеться перемивання і підняття рівня води вже поза водосховищем, до рівня водосховища. Фактично, так би мовити, буде маленька утічка, я б сказав так, на фоні всього водосховища. А там не було нікого, ні з адміністрації, ні з обласної, ні з районної, як я розумію, цим людям просто байдуже на все, обласні адміністрації в першу чергу. Був представник «Укренерго», нас на своєму рівні вирішують можливість там фінансування проекту по укріпленні, ну так як би сказати, швидкий аварійний ремонт. Ну це буде вирішувати «Укренерго». Чим швидше туди буде завезене каміння крупне, яке зіб'є хвилю, тим можна мінімізувати наслідки, які 100% будуть. Ця ситуація нагадує таку ж, яка відбувалася в Росії з підтопленням. Але ми з кацапів, з росіян сміємося, але в нас ситуація не краща. І в ній є виною ті наші ж керівники державних установ, які здійснюють процес регулювання висоти каскадів. Скажу, що це просто байдужість, недбалість. І в даному випадку це злочинна недбалість, тому що це приносить величезну шкоду. На деякі навчальні заклади Кременчуцького району з нового навчального року може чекати оптимізація. Про це раніше заявляли у районній військовій адміністрації. Кабмін заборонив фінансувати коштом освітньої субвенції з державного бюджету навчальні заклади з критично малою кількістю учнів. Тему оптимізації шкіл Кременчуччини знову обговорювали у військадміністрації. Тему продовжить Роксолана Жукова. Аби обговорити питання створення мережі фахової освіти у Кременчуці та районі, представники громад, департаментів освіти сьогодні зібралися у стінах військ адміністрації. Розповідати про своє бачення мережі академічних ліцеїв приїхало обласне керівництво. Серед них заступник начальника Полтавської ОВА Антон Чубенко та керівник обласного департаменту освіти Євген Кончаковський. Освітня реформа вимагає, аби після 9 класу учні визначилися, де вчитися далі.
в академічних ліцеях чи професійних. За освітньою реформою, яка має запрацювати на повну потужність у 2029-2030 роках, громади мають сформувати відповідну мережу навчальних закладів. Там учні здобуватимуть лише профільну освіту на базі 10, 11 та 12 класів. Аби претендувати на звання академічного ліцею, заклади освіти мають відповідати певним вимогам. Буде мережа академічних ліцеїв і професійних. Тобто граничний такий поріг, це знову ж таки не значить, що він прям чітко буде дотримуватися, це 300 дітей. 300 дітей, тобто завдання створити суто вищу школу, тобто як у нас зараз профтех функціонує умовно 10, 11, 12, так само створити академічний ліцей. Саме 300 учнів має навчатися у 4-6 класах зараз, аби освітній заклад мав змогу претендувати на академічний статус. Крім цього, оцінюється і доступність. Академічний ліцей у 30-кілометровій зоні від місця проживання дитини теж має право на існування. Частина шкіл стати ліцеями все ж не зможе. Якщо буде стояти перед міністерством, перед обласною військовою адміністрацією, дві школи, які там готові до співфінансування, в одній вчиться 300 дітей, а в іншій 800, звичайно, що буде перевага віддана тій школі, в якій 800 дітей. Так само і при отриманні будь-якої міжнародної допомоги. За словами керівництва області, подібна реформа вбачає можливість дати дітям якісну освіту. Крім того, зосередити у профільному ліцеї сильний педагогічний колектив та матеріально-технічну базу. А от частина представників громади переконана, що подібна реформа, навпаки ж, погіршить знання учнів. Крім того, закордонні розробники проєкту не врахували стану українських доріг, якими до навчальних закладів поїдуть учні. Знаєте, от є поняття у нас сьогодні дитиноцентризму в освіті. А мені здається, що так, як ми сьогодні говоримо про створення ліцею, це політикоцентризм, ну ніяк не дитиноцентризм. Можливо, я ще помиляюсь. Важливо, щоб реформа розглядалась комплексно. Якщо ми там беремо до уваги там, чи польські гміни, чи Нідерланди, чи будь-яку розвинену країну, то ми розуміємо, що там перше є дороги. Тобто, як наслідок, друге є безпека. За словами представників громад, міністерству було б варто понизити планку кількості дітей для розгляду навчального закладу як академічного ліцею. От у кожного в родині це не популізм, це правда. Хто головний? Діти. І в наших громадах діти головні. А ми сьогодні думаємо про гроші, про якусь матеріальну базу. Для того, аби діти могли під час навчання проживати поряд з ліцеєм, є рекомендація про створення пансіонатів, на базі яких діти могли б проживати з понеділка по п'ятницю. Подібна практика вже є у ліцеї у Семенівці. Батьки, які хотіли, щоб діти отримали знання, вони віддали своїх дітей не з нашої громади у наш ліцей. Там є всі умови, там окремий повар, там є той, хто з ними ночує, той, хто з ними вчить уроки. І я вам хочу сказати, що батьки були задоволені. Що відомо напевно, так це те, що за новою реформою стати академічними ліцеями, на базі яких учні зможуть здобувати освіту з 10 по 12 класи, зможуть не всі. Тільки у Кременчуці з 9 поданих на розгляд заявок область готова розглянути 6. Якщо будуть стояти вимоги, щоб було тільки 6, то в принципі ми можемо це питання розглядати. Це не означає закриття шкіл, мова йде про академічні ліцеї. Це мається на увазі, що заклад навчає дітей тільки 10, 11 і трошки пізніше буде 12 клас. За словами обласного керівництва, рішення щодо кількості академічних ліцеїв у області не остаточне. Наступні обговорення пройдуть наприкінці травня. Там освітяни та представники громад зможуть висловити свої зауваження. А вже у червні мережа академічних ліцеїв Кременчуччини та Полтавської області в цілому будуть захищати у профільному міністерстві. У продовження теми, навчальні заклади у Кременчуці та районі готові до проведення національного мультипредметного тесту. Про це заявив заступник начальника Полтавської ОВА Антон Чубенко під час робочого візиту до Кременчука. За словами пана Чубенка, кількість обладнаних місць для проведення тесту у Кременчуці зменшилася, а от у районі, навпаки, зросла.
Цьогоріч мультитест проведуть для випускників з 14 по 25 травня та додатково з 11 до 19 липня. Аби не переривати екзаменаційного процесу, національне мультитестування пройде одразу в укриттях. Полтавська область першою в Україні прийняла подібне рішення. Зараз усі відповідні органи опікуються безпекою як підвезення дітей, так і перебування під час проведення самого мультипредметного тесту. По НМТ, національному мультимедійному тесту, ми майже готові. Відчуття таке, що все буде чудово. Ви в курсі, що це все буде відбуватися одразу в укриттях. Всі наші ТЕЦ, це тимчасові екзаменаційні центри, обладнані, вони обладнані в навчальних закладах. Не водити дітей до садочків влітку місяць, а то й два, а залишити їх вдома на оздоровлення. Про це у деяких садочках Кременчука вже просять батьків. Днями на черговому прийомі громадян депутатки Лариси Гориславець своїми побоюваннями поділилися кременчужанки. У Фейсбуці депутатка пише, що жінки просять домовитися з департаментом освіти, адже діти і так понад два роки чекали, доки міська влада вирішить питання укриттів. Батьків цікавить законність подібного рішення, якщо воно таки з'явиться на офіційному рівні. За словами матусь, у садочках апелюють до права на літнє оздоровлення вихователів та прохають батьків, цитуємо, обрати хоча б місяць, щоб не водити дитину у дитячий садок. Куди подіти малечу працюючій мамі у садочках не пояснили. Нагадаємо, у Кременчуці триває реорганізація дитячих садків, а точніше їх закриття. У департаменті освіти апелюють до зменшення кількості дітей. Частина ж садочків не відкрили. Від початку повномасштабного вторгнення і досі там все ще облаштовують укриття. Про роботу дошкільних навчальних закладів наші журналісти запитали у заступниці міського голови Ольги Усанової. Садочки у нас працюють в звичайному режимі, але якщо батьки будуть брати на відпустку дітей, то в садочках так само може бути менше груп, може вони будуть зведені у змішані групи, але садочки на літо закриватись точно не будуть. Графік відпусток буде узгоджено, чергові групи будуть залишатися, працювати і кому необхідно, всі вони зможуть водити дітей в садочок. Батькам дошкільнят залишається сподіватися, що у мерії Кременчука таки дотримуються своїх обіцянок. Але чи довіряють кременчужани обіцянкам міської влади, ми вирішили запитати на вулицях міста. Сказати чесно? Ні. Ми дуже давно живемо в цьому місті, тому хотілося б, мабуть, щоб зараз все, що робить Малецький, це йшло в першу чергу на ЗСУ. Потім вже все остальное. Чому не довіряють? Почти довіряю. Мені вже все равно. Бо мені вже багато років, так що я вже і так доживу, як є. Я владі не довіряю. Я вважаю, що зараз у нас влада антинародна. В час війни те, що коїть влада, це неприпустимо це коїти. І, звичайно, ні. А чому? Малецький вже, розумієте, як ми його всі любимо. Він ворує, він нечесний. Не всі критично відносимо до цього. Я не мешканка Кременчука з давніх давен, а лише тільки 5 років. Тому те, що я бачу, мене задовільняє на всі 100. Цих проблем я не можу бачити, я їх не знаю. Я живу, мені тут гарно, добре, затишно. 100% отлічна влада. Але я на базарі їх ні разу не бачив, щоб вони подивились ціни, які на базарі. Це раз. Взагалі їх не бачу. Чесне слово, я вам скажу. Де вони А може вони на фронті? І з фронту приїжджають там, я не знаю. От я їм написав на допомогу, мені треба допомога, на лікарство, там туди-сюди. А вони не можуть створити комісії, щоб я отримав ту допомогу. Розумієте? Мені, як ветеран, пенсіонер. Купити автівку, вартість якої стартує від 13 тисяч доларів, за 5 тисяч гривень. Вам може здатися, що ми жартуємо, але ж ні. Те, що неможливе, можливо, щоразу доводять чиновники Кременчуцької міської ради. Так, днями нашим колегам вдалося запитати у керівниці апарату міського голови Світлани Пищити, як чиновниці вдалося придбати свіженьку іномарку за символічні 5 тисяч гривень. Що з цього вийшло, дивіться далі. Можна ми у вас візьмемо коментар стосовно вашої купівлі автівки за 5 тисяч? Всі коментарі через офіційну прес-службу. Якщо так я офіційно звертаюсь до вас, ви ж посадова особа. Ну, якщо це стосується. Давайте з вами поговоримо. Ви скажете, за які кошти, як за 5 тисяч гривень придбати автівку? Я не даю коментарі. Дякую вам за зацікавленість, але я не даю коментарі.
А давайте поіграємо в пері. Я вам дам 5 тисяч гривень, а ви віддасте свою автівку для Збройних сил України. Якщо це стосується моєї роботи, все через прес-службу можна отримати. Всю інформацію. А це по роботі. Через прес-службу, будь ласка. Тобто ви готові будете відповісти, якщо ми напишемо на вас запит? Ну, так працює. Всі працівники не мають. Питання. На це питання? Не мають права давати коментарі. Вся інформація по роботі йде через прес-службу. Як це не мають права? Ви посадова особа. Ну, є в нас прес-служба офіційна. Тобто ви готові нам надати відповідь на моє запитання через прес-службу, так я зрозумів? Вся інформація, обмін інформації, коментарі будуть через прес-службу. На це запитання ви нам дасте відповідь чи ні? Я ж не знаю, де у мене відповідь. Я ж вам задав запитання про 5 тисяч гривень на автівку. Стосується моєї роботи, професійної, це стосується декларації вашої. Якщо це стосується особисто мене як людини, то я не зобов'язана вам давати коментарі про мою особисті покупки. Тоді навіщо ви нас відправляєте до прес-служби, якщо ви не готові надати? Якщо, можливо, у вас є інформація, питання по роботі, то я вам надам. Про 5 тисяч гривень на автівку. Я вас запитав 10-й раз. 5 тисяч гривень коштує ваша автівка. Я вас питаю, як ви змогли придбати автівку, це перше. І я вам пропоную, я вам даю 5 тисяч гривень, а ви віддаєте цю автівку на Збройні Сили України. Погоджуєтесь на це? Коментарі щодо особистої машини мої я давати не буду. Це моя особиста річ, що я купую, за яку так, порадьте інше. Може, люди також зроблять так же, ну, як і ви за 5 тисяч гривень. Якщо я буду готова порадити, то я обов'язково зроблю. Це дякую. Коли ви зможете порадити? Коли я матиму цю можливість і бажання, я пораду. Хорошо, дякую вам за те, що відповіли. Тихого дня. Гарного дня. Поки в Україні наповну триває процес декомунізації, у Кременчуці схоже, що саботують цей процес. Принаймні, у такому переконана знана у місті активістка Валентина Трофименко. Зокрема, з її слів, кременчуцькі владники ніяк не можуть наважитись на знесення двох гранітних стовпів комунізму, як попід власними вікнами, так і на правому березі нашого міста, далі прямою мовою. Зараз, на жаль, Росія нас бомбить, але у нас в Кременчуці... На жаль, є ще пам'ятник у Крюкові, пам'ятник російським матросам, які воювали проти України, проти Української Народної Республіки. І на цьому пам'ятнику була така перша напис: «Пам'яті отважних моряків, павших в дні гражданської війни за власть Совєтів 18-19 року». З 15-го року громада, патріоти Кременчука весь час піднімали це питання перед нашою владою, щоб цей пам'ятник убрати. По закону його треба демонтувати, але влада дуже не хотіла цього робити. І ось пройшло 9 років нашої боротьби з владою, але пам'ятник стоїть на місці. Потрошку тричі виносили на сесію, на комісію це питання. Влада і деякі у нас є в Кременчуці люди з проросійськими поглядами, вони зрозуміють, про кого я кажу, які знаходили причину, щоб зберегти ці пам'ятники. Я отримала з Полтавської обласної військової адміністрації два листа, в якому чітко було розписано, що треба зробити Кременчуку, щоб цей пам'ятник по закону можна було демонтувати. Ці два листи я направила в нашу владу для того, щоб ця робота була проведена. Так, як було і з пам'ятником за владу Ра. 9 років патріоти, громадськість, молодь боролися за те, щоб убрати той пам'ятник. Я стою зараз біля пам'ятника, якого в квітні місяці цього року демонтували, як назвала наша влада. У 1938 року був встановлений пам'ятник із довговічного матеріалу, увінчаний червоною зіркою, чотиригранний триступінчатий обеліск на високому постаменті 2,4 метра. У січні 40-го року на постаменті в передній частині обеліску добудували виступаючий пілон і встановили бронзову скульптурну групу двоє озброєних чоловіків у цивільному. А в квітні місяці
убравши ці дві фігури з пам'ятника, влада відчиталася, що вона демонтувала пам'ятник. То скажіть, будь ласка, я стою біля чого? Біля пам'ятника? Чи його немає? Як ви розумієте, люди добрі? Ми повинні убрати ці пам'ятники. Вони не наші, не українські. Тож, поки міські обранці зволікають прощатися із сумнівним минулим, активістка має намір довести справу до кінця за допомогою вищих органів влади. Шлях від 20 ліжок неврологічного відділення до стаціонару 120 ліжок у Кременчуці та сотні у Лубнах. Комунальне підприємство «Кременчуцький обласний клінічний шпиталь Полтавської облради» відсвяткував своє 40-річчя. За цей час у стаціонарі медичного закладу пролікували понад 91 тисячу пацієнтів. З чого все починалося та які амбітні плани має керівництво шпиталю – дивіться у наступному матеріалі. Наша унікальність в тому, що маємо командну роботу. Ми розуміємо один одного, ми підхоплюємо різні ідеї, які поліпшують умови перебування пацієнтів і найголовніше – поліпшують результативність нашої роботи. 40 років роботи, сотні пацієнтів, лікарів-професіоналів та з десяток сучасних відділень. Стрімка історія розвитку Кременчуцького обласного клінічного шпиталю говорить сама за себе. Очільник медзакладу Микола Литвиненко прийшов на керівну посаду 25 років тому. Відтоді змінювалися обличчя, а от що незмінно, так це прагнення розвивати медичний заклад. Перше відділення було неврологічне, воно відкривалось на 20 ліжок. На сьогодні потужність наша стабільна, 120 ліжок у Кременчуці і 100 у Лубнах. На сьогодні ми більше 150 людей маємо, яких обслуговуємо вдома, які потребують паліативної допомоги. Це люди з невиліковними хворобами, але потребують, щоб ми їм допомогли якісно жити, незважаючи на свій стан. За словами Миколи Литвиненка, ще у 2014 році з'явилося розуміння, що паліативна служба та відділення реабілітації мають стати пріоритетними напрямками розвитку закладу. Одним із перших шпиталь почав працювати з закордонними донорами, які допомагали обладнанням та іншими необхідними речами. Ми долучали друзів, які живуть в інших державах – це Німеччина, Польща, Італія, Литва, Чехія, Словакія. І вони допомагають і сьогодні. Ми змогли підняти рівень медичного обладнання до сучасного, а коли ми завезли достатньо до шпиталю, ми стали ділитися з іншими лікувальними закладами не тільки міста, але й області. Крім закордонних партнерів, з перших днів існування закладу завжди поряд кременчужани, а саме свідомі підприємці, яким не байдуже, якою буде якість надання медичних послуг у Кременчуці. Ті умови, які створені в нашому лікувальному закладі, створювалися завдячуючи кременчужанам, завдячуючи керівникам промислових, частних підприємств. Микола Литвиненко зізнається, рушійною силою зміну шпиталі є люди. Керівник каже, тут їх неабияк цінують. Старша медсестра паліативного відділення Ірина Мельник прийшла працювати у шпиталь 40 років тому. Жінка розповідає, досі пам'ятає перших пацієнтів. Я закінчила училище в 1983 році, рік працювала в хірургічному відділенні 3-ї лікарні, а потім у мене вже було направлення в шпиталь. Перший мій день був, це було 9 травня, відкрилося перше відділення, це неврологічне, воно в травні місяці відкрилося, і першими пацієнтами було у нас 4 чоловіка. Понад 91 тисяча пацієнтів стаціонару за роки роботи медзакладу. Нещодавно шпиталь позбувся своєї первинки через медичну реформу. Так у стінах комунального підприємства з'явилася відокремлена структура, а саме клініка «Добра». Мають у своєму арсеналі кременчуцькі медики ще одне відділення, яке знаходиться у Лубнах. Майбутній очільник відділення Вадим Шупейко нині переймає досвід у Кременчуці. Микола Литвиненко каже, і хоча шпиталь у травні відзначає своє 40-річчя, святкувати будуть після перемоги. Сьогодні ж приймають поздоровлення та будують амбітні плани на майбутнє. Цього тижня кременчужани, як і всі українці, вперше відзначили День пам'яті та перемоги над нацизмом. Проєкт закону про його запровадження Верховна Рада ухвалила 29 травня 2023-го. До цього в Україні 8 травня відзначали День пам'яті та примирення.
Друга світова тривала 6 років, забравши за різними оцінками від 50 до 85 мільйонів життів. Сьогодні українці, як майже 80 років тому, платять надвисоку ціну у боротьбі вже із рашистським злом, пролунало біля меморіалу «Вічно живим». За лічені хвилини 9 ранку біля меморіалу «Вічно живим» вишукується нечислена громада із представників міської і районної влади та громадськості. Серед присутніх і ті, хто пройшов горнило Другої світової у ранньому дитинстві. Я народився в 41-му році, через місяць після початку війни. Батько воював, всі родичі воювали. Мені самому прийшлося участвувати. Був в Південній Африці, в партизанській бригаді. У Кременчуці спогади про війну із нацизмом бережуть 16 фронтовиків із інвалідністю. На всю Полтавщину таких налічують 108 чоловік, багатьом близько 100 років і навіть трохи більше. Це дуже серйозне покоління, яке відстояло, відбудувало потім таку страшну трагедію після 4 років війни. Так що я вважаю, що треба пам'ятати, поки ми живі, поки пам'ять про тих людей, про батьків, про родичів, про все покоління те, яке дійсно вистрадало. Єднаючись у скорботі зі всім цивілізованим світом, пам'ять десятків мільйонів жертв Другої світової вшановують хвилиною мовчання. Кожен восьмий загиблий у жорстокій бійні з нацизмом – українець. За роки Другої світової полегло 4 мільйони українських військових і понад 5 мільйонів цивільних. Кременчук увійшов до трійки найбільш зруйнованих під час війни міст СРСР. На цьому місці існував один з 5 фашистських концтаборів для радянських військовополонених, розташованих у нас у місті. За 2 роки їх існування у Кременчуці – було розстріляно та закатовано 97 тисяч в'язнів. Це навіть більше, ніж у горизвісному Бухенвальді. 56 тисяч за 6 років. Сьогодні з усім цивілізованим світом, згідно указу президента України, який об'єднав 8 і 9 травня в одне свято, День пам'яті і перемоги над нацизмом в Другій світовій війні, ми шануємо пам'ять всіх наших ветеранів, воїнів, які полягли в той складний для нас час. Також ми сьогодні всіяко допомагаємо нашим воїнам, які боронять і зараз нашу країну. І для того, щоб наша перемога була неодмінною, ми повинні бути всі разом. Тому я хочу побажати всім нам єдності, мужності і незламності духа. З Днем пам'яті та перемоги в Другій світовій війні. Діючи за гітлерівськими кальками, росіяни так само вироломно повітряними бомбардуваннями вдерлися на наші суверенні території. Жертвами рашизму за 8 років неоголошеної війни стало близько 60 кременчужан. За більш ніж 2 роки неприхованої агресії РФ – майже 200. У День пам'яті та перемоги над нацизмом вже на Свіштовському кладовищі кременчужани вклонилися полеглим у російсько-українській війні захисникам-захисницям, поклавши квіти до меморіальної стіни на Алеї Слави та до могил загиблих земляків. Близько 200 трубчастих колодязів функціонують у Кременчуці. Їх перелік восени 2022 року оприлюднювали на сайті міськради під час блекауту. Тоді наші журналісти навіть провели рейд колодязями, розміщеними у різних мікрорайонах міста, намагаючись оцінити якість води хоча б не на смак, але принаймні на око. Каламутність, неприродна забарвленість води і просто непрацюючі колонки – такими були результати нашого експерименту. Чи щось змінилося за 2 роки? Ми поспілкувалися із фахівцями щодо якості води у трубчастих колодязях і водночас поцікавилися, чи можна пити водопровідну воду просто із крану. Ні, не користуємося. Я набирала, там осадок такий, що ні. Ми добре, з запахом неприємним. Там один пісок. Відстоїться, там один пісок. Така грязна, що
У нас у кота поїли той водой, а потім к ветеринару водили. Это каменная болезнь признали. Так что мы ему только такую даем с магазина. Так что там невозможно користуватися. Чи користуєтеся ви водою з цієї колонки? Ну, коли не було води, звісно. Да. А ви її споживали для пиття? І для пиття. А як ви її характеризуєте, якість води? Та обично, це було вже давно. Вам здається, що ця вода чиста, без запаху і навіть смачна, але довіряти власним відчуттям не варто, наголошують кременчуцькі санлікарі. Адже якість води у трубчатих колодязях Кременчука не відповідає держстандарту. Якщо ви пам'ятаєте, десь приблизно початок 80-х років, ну це найбільш активно, вони споруджувалися в 86-му році, коли відбулася Чорнобильська трагедія. Тоді місто готувалося до водозабезпечення населення. Подальшому зменшилась кількість цих колодязів, але в 2000-ні роки, 2010-ті роки також відбувалося їх облаштування, забивали ці свердловини, користується населення цією водою. Основне питання, яке я хотів би зазначити в цьому, що вода, яка добувається з цих шахтних свердловин по всьому місту Кременчуку, фактично не відповідає якості води питної. Упродовж 2022 і 2023 років було проведено моніторинг 168 міських свердловин, і, як ми почули, вердикт невтішний. Дослідження проводять за рахунок міського бюджету, і за кращим сценарієм воду у колодязях мали б перевіряти щомісяця. Втім, за браку фінансування під прицілом постійного моніторингу епідеміологів обмежена кількість локацій. Ми проводимо дослідження в 9 точках, які визначені планом моніторингових досліджень, затверджений цей план, погоджений з міською владою. Це фактично точки селища Молодіжне, нагірна частина, центральна частина і правобережна частина. Всього 9 точок, які ми охоплюємо моніторинговим дослідженням. Як показує практика, ці дослідження проводяться щомісячно, але якість води змінюється. В один місяць вона може теоретично відповідати вимогам держстандарту, проходить певний там період, місяць, два, три, вона вже не відповідає. Чи по концентрації нітратів, чи по концентрації заліза, чи фторидів, ну і таке інше. Тобто після проведених досліджень ми рекомендуємо цю воду як технічну. Аби свердловини функціонували технічно якісно і колонки несли споживачам чисту і безпечну воду, необхіден тотальний контроль, підкреслює фахівець. Ми пропонуємо, це неодноразово ми виходили з такими пропозиціями, щоб у кожної свердловини був свій балансоутримувач, який буде слідкувати за технічним станом, проводити лабораторні дослідження якості цієї питної води і інформувати населення, чи вона придатна, чи вона не придатна. Обов'язково це повинно бути. Це може бути ОСББ, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, це може бути управляюча компанія чи департамент управління житлово-комунального господарства міського конкому. Тобто необхідно визначити, що за кожною свердловиною є свій балансоутримувач. Тоді будуть технічно вони облаштовані, проводитися ревізія з незараження води при необхідності і видаватися інформація. Це може бути наглядна якась інформація чи на сайті. Нагадаємо, у 22-му, у період, коли містяни гостро відчували перебої із постачанням водопровідної води, чиновники міськради закликали йти до колодязів, не застерігаючи про небезпеку таких паломництв. Ми видаємо свої рекомендації, свої пропозиції, ми можемо надавати консультативну допомогу з певних видів там лабораторних досліджень і використання цієї води, а вже безпосередньо приймається рішення міською владою. Дійсно, в той час, коли були відключені електроенергії, тиск води знижувався, але були такі випадки, що фактично вода відсутня була і день, і два, це ви пам'ятаєте добре, то використовувати цю питну, ну вона не питна фактично, а воду для технічних потреб можливо. Для технічних потреб. Зрозумійте правильно, що з питною водою можуть передаватися і інфекційні захворювання. Гепатити, сальмонельози, перелік хвороб, які можна підхопити, ковтнувши води із колонки, неосяжний. Тим часом у лабораторіях закладу проводять щоденний аналіз води не лише з колодязів, а й з водопровідної мережі міста, району і навіть сусідніх регіонів одразу за кількома показниками.
колодязях. Це органолептика, це забарвленість, каламутність, запах при температурі 20 та 60 градусів Цельсія, присмак. Робимо фізико-хімічні показники. Якість води, так, насправді змінюється в колодязях, її треба спостерігати на протязі сезону, змінюється вона, на це впливають і дощові води, і талі води. Тобто періодично потрібно контролювати, показники не будуть однаковими. Водночас, як запевняють фахівці, вода, яку подають у домівки містян, відповідає державним санітарним нормам і є абсолютно безпечною для вживання. На вулиці вже травень, це означає, що розпочався полуничний сезон. На полицях магазинів та ринків Кременчука з'являється все більше цієї смачної ягоди. Та чи безпечна вона для вживання, перевірила наша журналістка Дар'я Згура. Найчастіше кременчужани купують полуницю на центральному ринку, тож ми завітали саме сюди. На ринку можна знайти понад 10 сортів цієї червоної ягоди – від малої до гігантської. Потрапляє вона на прилавки ринку з різних регіонів України, зокрема з Полтавщини, Миколаївщини та навіть Закарпаття. А її ціна стартує від 100 до 120 гривень за кілограм. Як розповіли на продавчині, полуницю перевіряють щодня. Жодна партія ягід не потрапила до ринку без перевірки. Пробуйте не пройти. Лабораторія обов'язково. Звісно, кожен день. Є лабораторія, яка перевіряє кожен день. Аби впевнитися, чи дійсно полуниця на ринку відповідає нормам вмісту нітратів, ми завітали до місцевої лабораторії, де фахівці провели перевірку прямо на наших очах. Ми робимо наважку на експертизу. 10 грам додає 50 грам галюни. У нас результат вийшло 37 міліграм на кілограм ваги. Норма 60 міліграм. Значить, входить в норму. Клубника цей рік ще не бувало випадків, щоб вона була перевищення нітратів. Були огірки, капуста, кабачки, редиска. Це було в нас. Ми не допускали до реалізації. Вона ця продукція не заїжджає, вже виїжджала з ринка. Експертний висновок наш є у кожного продавця. Обрати полуницю за смаком можна завдяки її розміру. За словами продавців, більша ягода буде більш кислою, а менша – солодшою. Ось тільки куштувати полуницю прямо з прилавку завідуюча лабораторії не рекомендує. Мити обов'язково. Так що пробувати, я б рекомендувала взяти там помити, а потім попробувати, а потім вже зробити висновок. Може бути яйця глист, можуть бути ще якісь чинники патогенні. Я не рекомендую пробувати, не мити. Ми перевірили полуницю, яка вирощена в теплицях, але продавці обіцяють, що вже за кілька тижнів на полицях з'явиться й вирощена під відкритим небом. Днями кременчужани мали нагоду одночасно і відпочити, і допомогти українським захисникам, задонативши одночасно і на ЗСУ, і на смерть російських окупантів під час благодійного концерту українського рок-гурту «Козак Систем», який відбувся у стінах міського палацу культури. Як кременчужани співали разом із відомими музикантами та як донатили у сюжеті нашого Євгена Будакви. Я всім вам бажаю міцності духу, розуму, розуміння того, в який час ми живемо. І давайте зробимо так, щоб коли нам було 90, 100, я всім бажаю дожити до цього віку, щоб коли у вас на колінах будуть внуки чи правнуки, і так подьоргає за носа і скаже: «Діду, бабусю, а що ви робили, коли була велика війна?» Ми придумали, навіть для тих, хто сьогодні взагалі випав повністю з контексту, але знаходиться сьогодні в залі, ми придумали для вас гарну відповідь внукові. Тут скриньки є, як ви бачите. От, ці скриньки ми збираємо те, що потім буде конвертовано в дрони. Тому відповідь буде така. Я була на концерті «Козак Систем», задонатила умовні 200 гривень. Козаки купили дрон, повезли на передову. Дрон в'їбав. І я прямо з Кременчуга вбила декількох москалів. Слава Україні! Вдруге від початку Великої війни відомий в Україні та за її межами гурт «Козак Систем» приїхав до нашого міста з благодійною концертною програмою. Цей концерт у програмі гурту став ювілейним – 250-м. Головний меседж музикантів – це наша спільна війна, і тому всі мають включитися у боротьбу. Музикант має бути з народом. Музикант має їхати до людей, має говорити їм правду, має співати їм чесні пісні, має відображати ту дійсність, яка нас сьогодні оточує. Ми почали перший концерт на третій місяць повномасштабного вторгнення зі Львова, і саме в цьому місці було багато
людей, які приїхали у Львів не по власній волі. Це люди зі Сходу, які виїхали з-під бомбардувань і фактично вертатися їм немає куди. І якраз спілкування після концерту дало нам розуміння чітке, що ми будемо їздити стільки, скільки буде потрібно. Ми, скажімо, можемо порівняти стан, психологічний стан українців в різних куточках України, від Ужгорода до Харкова і від, скажімо, Чернігова до Кременчуга. Він одинаковий у всіх. Ну, тобто не можна сказати, що там та чи інша область має там більший патріотичний запал, там чи я не знаю, бажання навалювати день і ніч. Ні, у всіх одинакові проблеми, одинаковий біль, одинаковий страх. І тому чим далі, тим запит на концерти Козак Систем збільшується. Ми дійсно ну фактично живемо в автобусі, в готелях і на сцені. За допомогою таких концертів та донатів слухачів музиканти за цей час вже передали на фронт десятки автомобілів та далеко не одну сотню пташок, які полюють на ворога з неба. Інколи буває так, що в автівку прилетіло і її треба замінити. Ну тоді купуємо автівку. Ми співпрацюємо із благодійним фондом МПП «Громаді» і разом вже 2.5 роки опікуємося більш ніж 12 бригад. Азов, Хартія, Хижак, 63-та, 28-та, 59-та, 10-та гірсько-штурмова, 5-та штурмова, 3-та штурмова, 10-й армійський корпус, 109-та ТРО. Може, когось пропустив. Немає ніякого підрахунку, скільки вже загалом це лишилося? Ні, це дуже багато. Ну, це дуже багато. Не ведемо, свідомо не ведемо підрахунок для того, щоб не хизуватися, хто більше, бо це не той вимір хизування і не той вимір спорту. Це от коли переможемо, тоді скажемо. Всю придбану за рахунок донатів техніку музиканти особисто відвозять воїнам на фронт, потрапляючи інколи у досить небезпечні ситуації. Це був обстріл лікарні Селідово. Я вертався з, скажімо так, зустрічі з комбригом 59-ї бригади. От, і якраз так сталося, що потрапив під цей обстріл, ну, розвернувся, втік, заховався. Ну, це вже було не один раз, це вже було, колись було на Запорізькій області, в Запорізькій області, в районі там, Оріхів, куди ми теж приїжджаємо. Та, власне, що розказувати? Ну, починається обстріл, ти робиш ті рефлекторні рухи, які маєш робити, там, лягаєш на землю або просто розвертаєш машину, або вискакуєш з машини, залишаєш машину, щоб, ну, власне, все. Між піснями вокаліст Іван Леньо робив коротенькі вірступи, аби нагадати, для чого потрібно збирати донати та підтримувати армію. Про важливість такої комунікації більш докладно Іван Леньо повідав нам на камеру. Коли ти розумієш, що ти народився от саме в цей період, коли ти можеш бути не просто свідком перемоги над Російською імперією, а й учасником перемоги, це дуже дорого коштує. Хтось каже, я не хотів війни, я не вибирав народитися в цій країні, ну це його вибір. Мій вибір такий, я народився в цій країні і ця країна воює вже більш ніж 350 років. Просто в різних формах. І сьогодні Російська імперія, те, що називається, відкрила скриньку Пандори, відкрила, забрало і пішла відкритою війну знищувати українців. В мене, як в українця, є єдиний вибір, і коли ти його приймаєш свідомо, коли ти одного разу помираєш, і ти перестаєш шугатися від будь-якого звуку, коли ти в зоні бойових дій почуваєш себе як риба в воді, тоді ти починаєш отримувати, я зараз кажу банальні речі, ну задоволення ні, але якийсь такий кураж і драйв, що зрештою через років 20-30, я думаю, що я буду мати що сказати внукам і з гордістю, що я, як частина українського народу, переміг Російську імперію. Славляться виступи Козак Систем і тим, що охочі можуть вийти на сцену до музикантів та заспівати разом. Так було і цього концерту. Постукала двері з ранковим дощем. Я б їй написав сторіччими поем. Осені очі твої, і я закохався. Вийшли на сцену і маленькі кременчужанки, сестри Анфіса та Соломія, які прочитали серйозний та довгий вірш про мову. Наша ж мова сія, що години ясніш.
Хай коштовним добром вона буде у нас, щоб і сам здивувався в могилі Тарас, щоб, поглянувши сам на створіння своє, він побожно сказав: відкіля нам сіє. Браво! Неймовірно! Власне, виступ на сцені перервала 8-ма повітряна тривога за цей день. Відтак музиканти вирішили продовжити концерт вже під відкритим небом, де музиканти разом із рідними військовополонених виконали пісню «Азовсталь». Повірше, чую молитву твою, за тебе, за неньку, за вас тут стою. Моє серце сталь, моя кров азов, не плач, моя люба, воскреснемо знову. Опісля понад двогодинної відіграної концертної програми музиканти зібрали цілу скриньку коштів та провели аукціон, за підсумком якого продали дві картини, кожну за 5 000 гривень. Завершували свій виступ козаксистам під бурхливі овації кременчужан. Зіли наші рани, поминули, минули пітани. Я єдиний, попрошу тебе, хай всі наші не будуть забутими. А ми тут, поки дихаємо рівно, все стабільно, плюс, плюс, все стабільно. На цьому у мене всі новини. Нагадую, що за телефоном, який ви зараз бачите на своїх екранах, ви можете зателефонувати нашим журналістам, аби поділитися тими чи іншими новинами, які має знати все наше місто. Наближаємо перемогу разом. Слава Україні і слава всім нашим захисникам і захисницям. До зустрічі!